Вітаю! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. У трьох лікарнях Кривого Озера та Миколаєва продовжують перебувати травмовані в дорожньо-транспортній пригоді, що сталася поблизу селища міського типу Криве Озеро. Ми дізналися, який стан пацієнтів та яке лікування вони отримують. За минулі вихідні стан пацієнтів, які після ДТП, які знаходяться в лікарнях Миколаєвої області, зараз без змін. Це на жаль або на щастя, тому що він не погіршується, але і не покращується. Він стабільно тяжкий. Пацієнт, який знаходиться в Кривоозерській центральній районній лікарні, знаходиться в реанімаційному відділенні. Він пройшов повне обстеження і зараз під опікою лікарів отримує все необхідне лікування. Щодо пацієнтів, які в Миколаєві, це молодий чоловік, який знаходиться в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Він на минулих вихідних прооперований, операція пройшла вдало, але стан залишається важким. Там дуже складна ситуація, але фах миколаївських медиків дозволяє прогнозувати, що все буде добре. Але, на жаль, здоров'я людини – це не тільки в руках лікарів, а ще й багато різних факторів. Щодо жінки, яка знаходиться в обласній лікарні, у реанімаційному відділенні, стан її теж важкий, її теж прооперована, там інша ситуація, але стан її залишається тяжким. З'явилася нова інформація щодо затриманого водія вантажівки. У суботу йому оголосили підозру, а сьогодні у Кривоозерському районному суді обрали запобіжний захід. Йому обрано домашній арешт з 21 години до 7 години ранку. До того ж, на нього покладено ряд обов'язків, які він потрібен виконувати. Це з'являтися до слідчого, встановлений срок, здати паспорт для виїзду за кордон або інші документи, які дозволяють виїхати за кордон, не спілкуватися з потерпілими та свідками цієї дорожньо-транспортної пригоди. Запобіжний захід обрано до 21 вересня 2018 року. Домашній арешт водій відбуватиме за місцем проживання в Одесі. Контролюватимуть дотримання арештованим всіх правил будуть одеські поліцейські. Близько 5 ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий автобус «Фольксваген» з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Олена Міщенко, Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжилось засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 11 червня, було оголошено перерву. Причина оголошення перерви минулого разу – неявка всіх 19 учасників процесу. Нагадаємо, що Сергій Довженков та Євген Мефьодов перебувають у слідчих ізоляторах Одеси та Миколаєва. А інші 17 виправданих повинні з'явитися до приміщення Одеського апеляційного суду, так як засідання проходить у режимі відеоконференції. Цього разу з'явилось 5 з 19. Під час півторамісячної перерви змінився склад прокурорської групи. Тепер її очолює Михайло Мінаєв. Відбулась процедура встановлення особою обвинувачених, які прибули на засідання вперше. Костінь прибув, так? Да? Так. Да, да. А раніше ви не були в судовому засіданні, так? Ні, не було. Значить, вам теж, ви чули склад суду, підстави для відводу, знаєте? Нет, отводов нема, клопотання є чи немає? Немає клопотань. Один відвід був. Поступила письмова заява від захисника Каркіщенко, в якій він просить суд розглянути питання про відвід головуючу по справі Міняйла у розгляді цієї справи. Будь ласка, захисник, ви підтримуєте заяву про відвід чи ні? Ваша честь, я вважаю, що на даний час ми не можемо розглядати цю заяву, оскільки відсутні всі особи, що приймають участь у судовому розгляді. А заяву я підтримую. Тобто ви вважаєте, що треба буде розглянути в тому випадку, коли з'являться всі учасники процесу? Думка учасників процесу не заперечує ніхто, щоб розглянути заяву про відвід головуючому, коли соберуться всі учасники процесу. Не заперечуєте. Не заперечуєте.
Якісь важелі тиску застосувати, щоб були всі адвокати. І щоб вони з'ясували, де знаходяться їх обвинувачені. Тому що коли люди не знають, де їхні клієнти, я вважаю, що це теж неправильно. Якщо у вас є зв'язок із своїми підзахисними, будь ласка, зв'яжіться і попередьте їх про те, що буде розгляд справи. Тому що суд рано чи пізно буде вирішувати питання про привід обвинувачених в судове засідання. Тут же саме просьба до інших виправданих, які знають, які мають зв'язки з кимось по телефону. Будь ласка, повідомте, що 6 числа буде розгляд справи. Засідання призначено на 10 годину 6 серпня. Частина обвинувачених – громадяни Російської Федерації. За даними їхніх захисників, перебувають на території сусідньої держави. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень з метою повалення державного ладу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Обікрав жінку та заховався у кущах. Миколаївські правоохоронці затримали 39-річного чоловіка, який вночі на перехресті вулиць Озерна і Курортна напав на 35-річну жінку та зірвав з шиї золотий ланцюжок з двома колонами. Свідками злочину стали двоє перехожих. Вони почали наздоганяти чоловіка. Намагаючись відірватися від погоні, він сховався у кущах. Свідками даної події стали перехожі громадяни, які затримали особу правопорушника та отримали його до приїзду працівників поліції. Встановлено особу правопорушника, ним виявився 39-річний громадянин іншої держави. Дану особу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Жінка, яку пограбували, впізнала чоловіка. В правоохоронці вилучили награбоване та повернули власниці. Затриманий розповів, що був нетверезим і не розумів, що робить. Я вдома випив. Вийшов, пляшку взяв і взагалі загубився. Я не знаю, як я пішов на цей намив. Не знаю. Я втомився, насправді втомився ходити. Присів біля під'їзду і там сидів. Я притягувався. 121-ша, частина 2. Я вам більше нічого не скажу. Якщо вам цікаво, візьміть, там все написано. Я вам більше нічого не скажу. Якщо вам інтересно, візьміть, там все написано. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Досудове слідство триває. Правоохоронці встановлюють причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів як на території Заводського району, так і на території обласного центру. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» розпочав сезон у першій лізі чемпіонату України «Корабели». Вдома приймали київську «Оболонь Бравар». У стартових складах обох команд вийшли на поле по 4 дебютанти. Один з них, Сергій Кравченко, виконав навісну передачу, а удар Валерія Рогозинського потягнув голкіпер гостей Іван Тюрін. На 41-й хвилині арбітр показав червону картку Юрію Цапію за фол проти вінгера Оболоні Олександра Гуськова та призначив штрафний удар. Втім, стандарт гості не реалізували. У другому таймі міг забити форвард гостей Василь Продан. Після його удару головою відвів небезпеку голкіпер Денис Старченко. Наприкінці матчу захисник «Оболонь-Бровар» зрізав м'яч у власні ворота, але голкіпер був готовий і перевів м'яч на кутовий. Підсумковий рахунок – 0-0. Команди взяли по одному заліковому балу. В принципі, я вважаю, результат закономірний, якби. Трохи була нервовою гра. Я думаю, що, напевно, це тому, що вона перша, тому що початок. Десь зашкалювали емоції. Найголовніше, що грали. Показали непоганий футбол, хоч і в 10-х. Грали з достойною командою, яка дійсно хороша. І тому приємно, що ми в 10-х, в принципі, впорались. Десь, може, не пощастило, не забили. Моменти були, щоб вирішити підсумок матчу. Оболонь, Бравар. Можна сказати, завоювала один бал з дебютом Іван Тюрін, це воротар, у нього дебют. Взагалі в нас було багато молодих гравців і зрозуміло, що було хвилювання, але, як на мене, то, скоріш всього, результат по грі нічийний. Давно я був в Миколаєві ще в прем'єр-лізі, коли сам грав, сподобалось місто, люди. Видно, що південне місто, люди усміхнені, да, все легко, і стадіон, і команда мені сподобалась, так що хочу побажати удачі в матчах, які будуть далі.
Менше ніж за тиждень – другий тур першості. 28 липня Миколаїв поїде до Харкова, де зіграє з Коброю, а Оболонь-Провар прийматиме Рух. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 19:00, а одразу ж після нього новий випуск «Теми дня». Залишайтеся з нами, у нас ще багато цікавого.